Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі прогноз погоди на вівторок, 14 серпня. 14 серпня відзначають свято походження Христа Господнього, тобто перший Спас. Наші предки говорили, що у Спаса багато всього в запасі – і дощ, і вітер, і погоду на цей день передбачити було складно. З цього дня починаються проводи літа та початок холодних роз. А зараз прогноз погоди від Укргідрометцентру. На сході Київської області вдень 23 градуси, вночі 16 градусів. Хмарно, подекуди ітиме дощ. На заході Київської області вдень від 21 до 24 градусів, вночі 15 градусів. Мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ. На півночі Київської області вдень повітря прогріється до 24 градусів, вночі плюс 14 градусів, хмарно з проясненнями. На півдні Київської області вдень до 23 градусів, вночі до 14 градусів тепла, мінлива хмарність. В столиці 14 серпня вдень від 22 до 24 градусів, вночі 15 градусів, протягом доби мінлива хмарність. Подекуди ітиме дощик. Це все про погоду. На все добре. Нехай щастить!